Новий храм Української греко-католицької церкви новомучеників українського народу збудували в Хмельницькому. Розташовується він на території військового кладовища на вулиці Кам'янецькій. Служби тут правитиме адміністратор храму отець Микола. На цьому місці є пам'ятний знак для усіх репресованих, закатованих подолян. І, власне, за історичними даними, саме тут, в цьому місці, відбулося часткове перепоховання всіх невинно убієнних наших подолян. За словами отця Миколи, храм споруджували протягом року будівельники з Івано-Франківщини. Матеріал – деревина смереки, оброблена протипожежною речовиною. Дуже гарна архітектура і взагалі стиль. І такого в Хмельницькому немає, дуже гарно. Прихожанин Української греко-католицької церкви Віталій розповідає, досі відвідував інший храм, віддалений від його домівки. Проживаємо недалеко, зазвичай ми їздили на Зарічанську, 10-3, а можливо сюди тепер будемо їздити до отця Миколи. Прихожанин Володимир каже, брав участь у будівництві, тому сьогодні прийшов з родиною на освячення храму. Йому, як будівельнику, споруда подобається. Подобається сам стиль і підібране всередині людини. Будівництво коштувало понад 1 мільйон гривень, говорить адміністратор храму. Збудували за рік часу на кошти парафіян і прихожан, але також за допомогою церковної влади. Правили святкову літургію з нагоди освячення храму високопересвящений архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської митрополії Кир Василій Семенюк, єпископ Кам'янець-Подільської єпархії владика Іван Кулик та священики хмельницьких храмів Української греко-католицької церкви. Установи його пристанню переслідуваних, лікарнею страждань, захистом немічних, прогнанням бісів. Тут відбуваються різні богослуження за померлих, але то богослуження тепер буде починатися у храмі. Храм діятиме щодня, каже єпископ Кам'янець-Подільської єпархії Іван Кулик. Кожного дня практично буде завершуватися божественна літургія, храм буде відчинений. Кожна людина доброї волі зможе прийти до цього храму, щоб тут звершити молитву. Перебувати водночас всередині храму в період карантину під час богослужіння, каже Микола Шпітальний, зможе небагато парафіян. В залежності від ситуації епідеміологічної, то одночасно може стояти на вулиці. Крім храму новомучеників українського народу, до цього року планують добудувати храм греко-католицької церкви в Красилівському районі, розповідає владика Іван Кулик. Зараз ведемо будову храму міста Антоніни. Це буде мурований храм. Це таких два храми, яких ми практично зараз довершуємо. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.